Командира 128-ї бригади Дмитра Лисюка відсторонили на час слідства. Про це повідомив Володимир Зеленський. Уся ситуація розбирається похвилинно, зазначив президент. Ніхто не уникне відповідальності тих, хто порушив правила щодо безпеки людей у районі доступу аеророзвідки ворога, буде покарано. На Закарпатті, звідки родом загиблі бійці, оголошена триденна жалоба. В області приспустили прапори, а в церквах різних конфесій правлять поминальні богослужіння. Мар'яна Мартин продовжить. Приспущені прапори, а в церквах різних конфесій правлять поминальні богослужіння. На Закарпатті – триденна жалоба. 3 листопада у прифронтовому селі на Запоріжжі російська ракета поцілила по скупченню військових 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Їх вишукували для урочистостей до Дня ракетних військ та артилерії. Наразі відомо про 19 загиблих. Дійсно велика трагедія, те, що було вбито таку кількість військовослужбовців нашої закарпатської бригади, звичайно, що вона торкається кожного закарпатця. Інформації від 128-ї бригади і від обласного центру комплектування про те, скільки наразі є загиблих і вбитих закарпатців, з тих 19 осіб, про ті, що нам відомо станом на зараз. Після того, як ця інформація буде відома, буде прийнято рішення депутатами обласної ради про виділення матеріальної допомоги. Трагедія вразила до глибини душі чи не кожного жителя Ужгорода. З великим жалем і сумом ми сприйняли цю звістку. Дуже шкода. Це просто, словами виразити цю біль і цю жалобу, це просто неможливо. Дуже тяжко про це говорити. Стільки молодих хлопців загинуло. Дуже шкода. Щоб вшанувати пам'ять загиблих, люди організували поминальний вечір. До середмістя Ужгорода принесли квіти та лампадки. Дивись, синочку, ми ставимо цю свічку за хлопців, які захищали нас, загинули за нас. Ми будемо пам'ятати їх, правда? Кожного з них. Полеглих героїв вшанували також хвилиною мовчання, а зі свічок символічно виклали номер бригади – 128. І знаємо, що і по області так само цю акцію підтримували, і люди в інших містах області теж виходять на такі заходи. І це дуже важливо і цінно знати, що ми, на жаль, через трагедію, через горе, але все одно об'єднуємося і знаходимо в собі сили приходити на такі зустрічі. Пані Марія зі сльозами на очах палить лампадку. Вона, як ніхто, знає, що таке війна. 9 лютого на фронті загинув її син. Мій син там теж загинув з тої бригади. 128. Я не могла прийти. Дуже шкода тих хлопців. Співчуваю родинам загиблих воїнів зі 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Будуть з'ясовані всі обставини того, що сталося. Доручаю головній інспекції Міністерства оборони провести повну перевірку за фактом цієї трагедії. Наш ворог – підступний терорист. Маємо докласти всіх зусиль, щоб захистити наших людей та дати всі чесні відповіді рідним і близьким загиблих воїнів. У Міністерстві оборони заявили про початок розслідування обставин загибелі бійців 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. І люди дуже сподіваються, що в ситуації розберуться, а винні будуть покарані. За полеглих бійців учасники жалобного зібрання спільно молилися в Ужгороді, а ще просили якнайшвидшої перемоги Україні. Діана Левченко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.